В ефірі новини. Говоримо про події п'ятниці. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. На фронті знову втрати. Внаслідок прицільних ворожих обстрілів загинув один армієць. Починаючи з першої години ночі, ворог вже 4 рази атакував оборонців Водяного у Приазов'ї. Затемно окупанти обстрілювали наші підрозділи зі стрілецької зброї, а над ранок активізувалися ворожі снайпери. Після 9-ї російські найманці відкрили вогонь з мінометів. Спочатку 82-міліметрових, а потім зі 120-го калібру. Усі вогневі атаки ворог вів з боку окупованої Ужівки. Обмін полоненими триває. Інформація про його завершення неправдива. Так в Офісі президента прокоментували новину, яка цілу ніч не давала спокою представникам мас-медіа. Мовляв, до України вже вилетіли українські моряки і інші бранці Кремля. Через цю звістку від самого ранку у столичному аеропорту чергували кілька десятків журналістів. Серед них був і наш Руслан Сміщук. Аеропорт імені Сікорського. Перші кореспонденти почали прибувати сюди ще на світанку. Близько 7-ї ранку тут з'являється секретар Ради нацбезпеки України Олександр Данилюк. Журналістам сказав, що приїхав на рейс, бо летить з робочим візитом за кордон. Коментувати питання звільнення ув'язнених відмовився, але не заперечив, що обмін очікується сьогодні. Ми будемо коментувати, коли це відбудеться. Ну давайте трошки поважати. Добре? Це сьогодні станеться? Обмін відбудеться? Сподіваємося. Сьогодні не буде? Сподіваємося. Журналістів більшало. За кілька годин на литовище приїхали рідні полонених моряків. Спілкуватися з кореспондентами не захотіли. Ми так само, як ви приїхали. Щоб тут не натіряли сознання люди. Також в аеропорту з'являються і перші небайдужі. Чекають на бранців з квітами. Хотіли бати Сінцова. Особисто. Це квіти для нього. Я кажу, люблі справжніх чоловіків. Батько одного з бранців, старшого лейтенанта Василя Сороки, каже, сьогодні родичі полонених приїхали із власної ініціативи, не мали сил чекати у невідомості. Нас ніхто сюди не запрошував, ми приїхали по виклику батьківського відчуття, що треба їхати, але, на жаль, це все казалося фейком. Про те, що хлопці вже в Україні, що вони на обміні, яка нам інформацію не підтвердила. А що кажуть вам? Нам ніхто нічого не каже, ми ще ні з ким не спілкувалися. Зараз спробуємо з кимось зв'язатися, їхати в Київ, але з Києва виїжджати не будемо, тому що сподіваємося, що це буде сьогодні, якщо не вечором, то вночі. Будемо залишатися в Києві, доки не дочекаємося хлопців. Крім того, росіяни, ув'язнені в Україні, яких буцімто планують обміняти на українців, і далі перебувають в СІЗО. Їх нікуди не переправляли. Про це інформує їхній адвокат Валентин Рибін. Він припустив, що обмін взагалі можуть відкласти на 3 вересня. Це по состоянию на сьогодні на утро 9 часов. Я в Полтаві по дорозі в Дніпропетровськ. Ніхто нікуди не летить. Всі громадяни Російської Федерації, а також громадяни України, які планують прийняти участь в обміні, находится кто в пункте сбора, а кто в местах предварительного заключения, либо отбывания наказания. Из России в Киев никакой самолет не вылетал. Пізніше інформацію про сьогоднішнє звільнення політв'язнів Кремля спростували в Офісі президента України СБУ. І сьогодні ж деяких полонених відвідали депутати опозиційної платформи «За життя». Ми зустрічалися з Миколою Карпюком, ми зустрічалися з Сергієм Романовичем Клих. Мы не приехали за медалями, за орденами. Мы приехали исправить некоторые моменты, может быть, чем-то помочь. А дальше мы даже не хотим больше на эту тему говорить по одной простой причине. Чем меньше на эту тему освобождения говоришь, тем быстрее люди будут дома. Наступна ймовірна дата обміну – 3 вересня. Руслан Сміщук, Дмитро Курченко, новини, телеканал «Інтер». США підтримують новий український Кабмін. Привітання новопризначеному уряду на своїй сторінці у Твіттері залишив Курт Волкер, спецпредставник Держдепу з українських питань. Він запевнив прем'єра і міністрів у підтримці реформ і прагненні відновити територіальну цілісність України. Також новий склад Кабміну привітали у Франції та Швеції. Збройна справа. Нові деталі. Ініційований Трампом перегляд військової допомоги Україні сьогодні отримав розвиток. На підтримку Києва виступив Пентагон, а конгресмени намагаються перевести питання у політичну площину. Дмитро Анопченко розповість свіжі новини з Вашингтону.
В американському Міноборони однозначно за продовження військової допомоги Україні. У Пентагоні журналістів неофіційно повідомили, перевірку, на якій наполягав Білий Дім, провели і дійшли висновку, що програма безпекової підтримки повинна діяти і далі. Як пише газета «Політико», свій вердикт військові вже передали в адміністрацію президента. Але тут важливо розуміти, як і в питаннях надання летальної зброї, так і в питаннях міжнародної військової допомоги Пентагон може лише рекомендувати. Далі своє слово повинен сказати Держдеп, там є спеціальне управління, яке опікується цими питаннями. Ну і потім остаточне рішення ухвалює лише Білий Дім, бюджетне управління, Рада національної безпеки і найчастіше особисто президент Трамп. Оскільки, як розповідають люди з високих кабінетів, Трамп організував роботу так, що з безлічі питань потрібно чекати його особистого рішення. Американська преса зараз роздумує, ну а що спричинило такий поворот подій? Що це? Спроба просто заощадити? Адже якби у Вашингтона з'явилися дані щодо нецільового використання Києвом американської військової допомоги, їх викрили би під час перевірки Пентагону. Конгресмени-демократи в ефірі CNN вперше запропонували політичну версію подій. Представник Каліфорнії Бред Шерман прямо заявив, мовляв, у такий спосіб Трамп намагається змусити Київ надати йому компромат на основного суперника Джо Байдена. В Україні наразі знову триває розслідування, котре, як сподівається Трамп, зганьбить репутацію Джо Байдена. Так він намагається тиснути на Київ, щоб усе йшло до цього. Він хоче, щоб Україна нашкодила Байденові так само, як Росія Гіларі Клінтон під час виборів 16-го року. Втім, все це лише поки припущення або інформація, як то кажуть, в режимі off-records. І в цій ситуації насторожувала відсутність офіційних коментарів. І тільки зараз з'явилася перша заява, але при цьому теж досить неконкретна. Один з тих, кого преса називає відповідальним за перегляд військової допомоги Україні, Джон Болтон, зараз у Мінську, де сказав журналістам, у нас буде відповідь на це запитання найближчим часом. Бачите, ані конкретних термінів, ані причин перегляду програми допомоги чиновник не прояснив. А отже, про них і далі дискутуватимуть. Втім, за словами Болтона, і в минулому, і зараз у США доволі широка співпраця з Україною у сфері оборони. І ось ще одна цитата. Мені здається, вона була взаємовигідною. Ну, а поки що, і для американських ЗМІ, і для конгресменів українська тема лишається можливістю вкотре звинуватити президента. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Дональд Трамп скасував візит до Польщі. Анонсована зустріч з Володимиром Зеленським не відбудеться. Очільник Білого Дому змінив плани з огляду на ураган Доріан, що насувається на південне узбережжя США. У Варшаві Трамп мав взяти участь в урочистостях з нагоди 80-ї річниці від початку Другої світової і зустрітися з українським колегою. Візит планують організувати в найближчі місяці. Усі ресурси федерального уряду спрямовані на протистояння урагану. Я вирішив відрядити віце-президента Майкла Пенса у Польщу цього тижня замість мене. Циклон Доріан може бути серйозною проблемою, тож мені важливо залишатися тут. Україна, Польща і США на суботній зустрічі у Варшаві підпишуть угоду про безпеку постачання газу. Про це повідомляють у польському уряді. Документ стосується співпраці щодо реформ українського енергетичного ринку, зберігання та експорту американського зрідженого газу, а також імпорту природного газу до Польщі. Напередодні польська енергетична компанія заявила, що продаватиме Києву регазифікований скраплений природний газ, який закуповує у Сполучених Штатах. Вже у листопаді американський танкер доправить паливо до польського терміналу, а далі його перекачають в Україну. Україна закриє небо над Чорним морем. Два дні сьогодні і завтра на полігоні Збройних сил на Одещині триватимуть ракетні стрільби. Тому польоти авіації тимчасово зупинять, повідомили у Міноборони. У квітні цього року такий вишкіл уже проводили. Тестували модернізований ракетний комплекс «Вільха-М» і комплекс крилатних протикорабельних ракет «Нептун». А в Києві розпочався табірний збір для курсантів Національної академії внутрішніх справ. Як першокурсників знайомлять з професією, бачила Іванна Еліна. Динамо! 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 Це ситуація після футбольного матчу. Так навчають майбутніх поліцейських. Це були практичні заняття. Я була в ролі телекомунікацій. Моє завдання було вести переговори з групою хуліганів. Складно, мені здається, в тому, що потрібно знайти якусь спільну мову з людьми іншими. Потрібно старатися
пристосуватися. На базі навчально-наукового інституту номер 1 у Києві курсанти лише 5 днів. Нині тут триває табірний збір, який допоможе поліцейським адаптуватися до навчання і випробувати власні сили. Тут о 6-й ранку у нас підйом, 6:10 ми виходимо на зарядку, до 6:40 у нас зарядка. Дуже, дуже складно просто звикнути до цього режиму, пристосувати своє тіло. Надання домедичної допомоги, робота на масових заходах та оформлення ДТП. Саме ці вміння передусім освоюють першокурсники. Знайомлять студентів з професією на практиці. На даному пристрої зафіксовано 3 нулі. Це говорить про те, що даний учасник дорожнього руху керував транспортним засобом в тверезому стані. Ще один етап навчань – вогнева підготовка. Один із найважливіших предметів. Навички, які насамперед мають опанувати курсанти – вчасно діставати зброю, правильно її перезаряджати та, власне, стріляти. Вчать холостінню. Чому приділяється йому багато уваги? Тому що це дає фізичну пам'ять працівнику поліції, не задумуючись застосовувати вогнепальну зброю в екстремальних ситуаціях. Зміла! Вогонь! Цьогоріч до лав Національної академії внутрішніх справ вступили понад 700 першокурсників. Майже 300 з них – дівчата. Відбір, кажуть працівники академії, був жорстким. Втім, і не дивно, адже щоб стати правоохоронцем, потрібно мати неабияку витримку та підготовку. А це під силу не всім. Руки прижать. Вищено, барабан слухаємо. Іванна Іліна, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал Інтер. Про допомогу просить родина маленької Катерини Пелін з Одещини. У дівчинки рідкісне генетичне захворювання. Про таких кажуть, дитина без обличчя. Наразі Катруся потребує кількох складних операцій. З дівчинкою познайомились наші кореспонденти. У Каті Пелін рідкісний синдром Тричера-Колінза. Це вроджені порушення в розвитку щелеп та обличчя. Дівчинка вже пережила кілька операцій, зокрема, замість відсутнього слухового проходу їй встановили імплант. Зараз Каті 8 років, вона малює, займається музикою, дуже любить рідну школу, яку відвідує на рівні з однолітками. Ну, мальчики, якісь такі мальчики послушні, вони балуються, грають. Дівчинки граються спокійно. Іду на вулицю мирно, іду так мирно розмовляю. Але цього недостатньо. Потрібно принаймні ще 2 операції – на очах та щелепах, щоб дівчинка могла нормально дихати, розмовляти і ковтати їжу. Лікарі мають повністю оновити деформовані кістки. Мені зробили операції – ушки, зубки, щочки, глазик, лицо. Катя живе в селі у Сарацькому районі разом з бабусею та дідусем. Батько рано пішов з родини, а мама наразі на заробітках, збирає гроші на лікування доньки. Втім, самостійно родині ніяк не впоратися, адже на операцію за кордоном потрібні сотні тисяч гривень. Тому рідні звертаються по допомогу до всіх небайдужих. Так нам об'яснили, вони витягнуть її підбородок. Дійсно, вона буде вже як би повноцінною, майже як всі. І не буде стесняться своєї внешності. Вона не буде прятатися от так, знаєте, як це. Ну, вона, вроді би, бойова, але все одно вона відчуває. Вона росте і відчуває от це от неловкість її. Маленьку дівчинку підтримують у всьому селі, особливо в школі. Знають її як кмітливу і товариську дитину. Так, так, їй треба допомогти, бо вона чудова дитина. Вона позитивна, вона живчик, вона молодчинка. Вона ще, можливо, нас коли ще здивує своїм талантом. А 8 вересня на підтримку Каті в Одесі на пляжі Ланжерон відбудеться благодійний заплив. Його організовують саме для того, щоб зібрати кошти на лікування дівчинки, подарувати їй щасливе дитинство. Анастасія Старовойт, Андрій Анастасов, Ігор Михоножин. Новини, телеканал Інтер, Одеська область. Щоб допомогти Катрусі, збережіть реквізити для переказу коштів, які ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua в розділі «Ми допомагаємо». Сьогодні світ відзначає День зниклих безвісти. Лише за останній рік в Україні безслідно зникли понад 8 тисяч людей, тобто більш ніж 20 щодня. У Києві на Софійській площі задля допомоги родинам, які шукають своїх рідних, Комітет Червоного Хреста влаштував акцію підтримки. Для тисяч таких, як Людмила Біленька. Вона чекає на свого сина понад 5 років.
Роман – військовий доброволець. Пораненим він потрапив у полон під Новоазовськом ще на початку війни. Хлопця прооперували в Ростові. Далі його сліди загубились на окупованих територіях. Я дуже хвилювалася, я дуже його просила. Сину, не йди. Він сказав, мамо, я не можу, всі мої хлопці вже воюють. Як я дивитимуся їм в очі? Я просто існую в якомусь такому вимірі, відмінному від виміру, в якому мешкають всі інші люди. Немає щеплення, немає школи. Віднедавна вакцинація – обов'язкова умова прийому до шкіл та садків. У МОЗ пояснюють, що така практика допоможе уникнути епідемії інфекційних захворювань. Та поки одні батьки сумлінно збирають довідки, інші обурені нововведенням і шукають способи, як обійти суворі правила. То що робити невакцинованим дітям і чи справді їм тепер закрита дорога до школи, з'ясовувала Ольга Клюєва. Ірина, мати двох дітей, категорично відмовляється робити їм щеплення. Адже в разі успадкування алергії, на яку страждає їхній батько, вакцинація може стати фатальною. Втім, у школі, до якої має піти старша донька, Ірині висунули ультиматум. Коли я зайшла до медсестри, вона відразу сказала, що вам потрібна форма 086 та 063. Це форма про щеплення, оскільки не щеплених ми не приймаємо. Це було усне розпорядження, нічим законно не підтверджене. Вимагати довідки про щеплення в багатьох школах та дитсадках почали цього літа. Після заяв очільниць МОЗу та Міністерства освіти про обов'язкову вакцинацію в дитячих закладах. Міністерки посилались на 15-ту статтю закону про захист населення від інфекційних захворювань. Однак таке тлумачення законодавства, на думку громадських активістів, призводить до дискримінації та порушення Конституції України. Листами, якимись рекомендаціями, дуже мутними з нормативно-правової точки зору актами, підштовхують місцеву адміністрацію, підштовхують директорів шкіл, підштовхують лікарів, медсестер до того, щоб вони влаштовували незаконний тиск і незаконну дискримінацію дітей. Після акції протесту в Києві батькам вдалося переконати столичну владу не перешкоджати нещепленим дітям відвідувати школу. За прикладом столиці, так само вчинили і в багатьох інших містах. Адже Конституція гарантує право на освіту, а забезпечити невакцинованим учням дистанційне або альтернативне навчання держава наразі не може. Це, знову ж таки, додаткові видатки з міського бюджету, які на початку року не були передбачені. Зараз дуже складно винаходити ті чи інші кошти, і є багато труднощів для імплементації. Таких нововведень. Відраховувати дітей ми не будемо, а аж до того часу, поки не здатні будемо забезпечити їм якісь альтернативи види навчання. Тому 2 вересня всі зараховані діти йдуть до школи. Проте розслаблятися батькам невакцинованих дітей не варто. Наступного року в бюджеті планують закласти кошти на дистанційне навчання для тих, хто відмовляється робити щеплення. Ольга Клюєва, Станіслав Кухарчук, Сергій Мясоєдов. Новини телеканал Інтер. Кір повертається до Європи. Всесвітня організація охорони здоров'я заявляє, що хвороба знову проявилась у 4 європейських країнах, які раніше вважали вільними від кору. А глобальні показники захворюваності за перше півріччя втричі вище, ніж у цей період торік. Що стало причиною такого спалаху, розкаже Олена Абрамович. Статистика дедалі невтішніша, заявило у Всесвітній організації охорони здоров'я. Уперше з 2012-го кір повернувся до Великої Британії, Греції, Чехії та Албанії. Та й кількість випадків захворювання у світі б'є всі попередні рекорди. Понад 364 тисячі зареєстрованих хворих. Такі дані ВООЗ. Це статистика лише за період до серпня. Це найвищий річний показник захворюваності на кір у світі від 2006 року. А рік ще не закінчився. Це майже втричі більше, ніж за аналогічний торішній період. Недуга стрімко поширюється у всіх регіонах світу, за винятком американських континентів, заявили у ВООЗ. Україна в трійці антилідерів, поряд з африканськими країнами – Конго та Мадагаскаром, де вакцина не така доступна. У нас є країни з низьким рівнем вакцинації, де переважно фіксують спалахи кору, але є й країни з високим рівнем, і там все одно чимало хворих. Причина в тому, що є невеликі громади, де охоплення щепленнями недостатнє, щоб запобігти спалаху. Громади мігрантів або ж просто ті, хто не довіряє вакцинації, найчастіше підхоплюють недугу. Кір – це не просто кашель, висипка, жар. Він може призвести до смерті, нагадують в організації охорони здоров'я.
Звісно, є сім'ї, громади, люди дезінформовані. Вони володіють недостовірними даними не лише про ступінь тяжкості захворювання та його ризики, а й про ефективність вакцин та їхню безпечність. А це ще більша загроза. Тим часом дві країни таки змогли подолати епідемію кору і отримали статус вільних від цієї хвороби. Це Швейцарія та Австрія. Там немає епідемії вже понад 3 роки. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Понад 150 мігрантів прорвалися через кордон між Марокко та іспанським анклавом Сеута. Натовп вихідців з Африки подолав 6-метровий паркан і ринув на іспанську територію. Під час спроб зупинити нелегалів постраждали 6 прикордонників і кілька мігрантів. Шукачі кращого життя з африканських країн часто обирають цей шлях до мріяної Європи. Для цього вони збираються у великі групи. Більшість мігрантів іспанська влада повертає назад до Марокко. Усе заради клімату. Колишній міністр транспорту Німеччини, а нині чинний депутат, пропонує відмовитися від дешевих авіаквитків. З якою метою і чи готові підтримати його пропозицію колеги в парламенті? Тетяна Лугунова розповість. З Берліна до Парижа на вихідні за 10 євро, трохи далі в Мадрид за 15. Дешеві авіаперельоти Європою, якими спокушають бюджетні компанії, невдовзі можуть подорожчати. Голова депутатської групи Християнського соціального союзу в Бундестазі та колишній міністр транспорту Олександр Добрінд пропонує обкладати спеціальним штрафним податком усі перельоти, що коштують дешевше, ніж 50 євро. А ще краще законодавчо закріпити мінімальну вартість авіаквитка. Таку пропозицію політик планує у вересні винести на обговорення парламенту. Якщо ціни на авіаперельоти політик пропонує підвищити, то подорожі залізницею навпаки здешевити, щоб люди віддавали перевагу транспорту, який менше забруднює довкілля. І теж робили свій внесок у справу захисту клімату. Щоправда, однопартійці новатора вже заявили, ця ідея їм не до вподоби. Мовляв, політична сила виступає за зменшення всіх наявних податків, а не за впровадження нових. Не літати без нагальної потреби закликають і німецькі підлітки, активісти руху «П'ятниці заради майбутнього». Минулого тижня вони влаштували акцію протесту в аеропорту Дюссельдорфа. Ми хочемо, щоб пасажири нас почули, хочемо поговорити з ними і, можливо, переконати наступного разу не бронювати авіаперельот, а поїхати у відпустку потягом або взагалі провести літні канікули вдома. Авіація шкодить довкіллю через викиди в атмосферу. Ми маємо нарешті змінити свої звички. Тим часом соціологи оприлюднили цікаву статистику, згідно з якою найчастіше в межах Європи літають німці, які голосують за партію зелених. Але при цьому саме вони, більше за інших, соромляться, що обрали для подорожі саме літак. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікієнко. Новини. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». У Бразилії бракує рятувальників для боротьби з лісовими пожежами. Індіанські племена, що населяють охоплену вогнем Амазонію, самотужки намагаються протидіяти стихії. Осередки займання гасять ручними помпами і закидають землею. Люди кажуть, боротимуться з полум'ям до останнього подиху, бо тропічний ліс – їхня домівка і найбільше багатство. А в сусідній Болівії до вогнеборців долучився президент країни. Ево Моралес узявся за лопату в охопленому полум'ям штаті Санта-Крус. Цьогоріч джунглі в басейні Амазонки вразили рекордні лісові пожежі. Тільки в Бразилії понад 80 тисяч займань. У Болівії ж вигоріло понад 1 мільйон гектарів зелених легень. В Австралії презентували робота, який захищатиме корали від хижаків. Підводний дрон полює насамперед на отруєних морських зірок терновий вінець, які об'їдають молоді нарости на рифах. Також робот збирає інформацію про стан екосистеми і аналізує наявні проблеми. Останнє дослідження науковців, яке проводять раз на 5 років, показало безпрецедентне збіднення фауни, що населяє великий бар'єрний риф. Це пов'язують з впливом глобального потепління і руйнівною діяльністю людини. Смугасте поповнення в зоопарку Ліми. Там народилося трійко бенгальських тигренят, одне з яких – альбінос. Маля там вже майже 2 місяці, вони цілком здорові та активні. Білу дівчинку назвали Лімою на честь столиці Перу, а на імена для 2 інших дитинчат у звіринці оголосили конкурс. Ось такими новинами завершується робочий тиждень. Про все докладніше читайте на нашому сайті подробності.ua. А я дякую вам за увагу і бажаю вдалих похідних.